Вранці 9 липня армія Російської Федерації вдарила по Миколаєву 6 ракетами С-300. Жертв немає, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Внаслідок обстрілів пошкоджено автомобілі одного з миколаївських підприємств та житловий будинок. Директор підприємства від коментарів відмовився. Власник помешкання в момент вибуху перебував в спальній кімнаті та залишився живий. Чоловік на камеру спілкуватися не захотів. У сусідніх будинках вилетіли усі вікна та двері. Я спала на кровати. У меня вот, допустим, спальня идет вот так вот, как вот это вот. И, короче, я с ребенком спала. Слышу, такой выбух был прям невероятный. Слетели у нас щиты на окнах. Такой был прилет, что вообще просто, просто даже словами не объяснить. Побило у нас дома шифер. Побило окна есть, у соседей тоже много окон. Гепнуло, блин, пылюка, земля полетела, все. А де саме ви були? В своєму будинку вдома? Так, да, через дому тут. Все живі, слава Богу. Вот. Переживали за сусіда. Сусід без дому. Так, да, сусід залишився без дому. А на нього дома?